Шановні друзяки, можете зі мною не погоджуватися, але я регулярно підкормлюю птиць в парку. Полюбляю це робити і роблю це в незалежності від вашої особистої думки і думки Наріта. Вибачте мені, будь ласка, можу собі дозволити. Взагалі, друзі, кожен громадянин може прибрати трішки сміття, погодувати трішки тварин. Якщо хоч би 10% будуть таке робити, хоч би 1% будуть робити зауваження порушникам, то суспільство наше недорозвинуте стане набагато культурнішим. Але до осознання багато років.